Вітаю вас. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. У студії сьогодні працюю я, Роман Комінярський. І вже за хвилину до вашої уваги найактуальніші новини на цю мить. У Тернополі у працівника дитсадку виявили коронавірус. На Тернопільщині триває військовий призов. Реорганізація чи новий заклад? У Тернополі створили академію футболу. Не встигли відкритись, як зачиняються у Тернополі. У працівника дитячого садочку номер 12 виявили коронавірус. У зв'язку із цим дошкільний заклад призупиняє свою роботу. Надалі мобільні групи медиків братимуть аналізи на ПЛР-дослідження в усіх працівників садка. Про дату відновлення роботи дошкільного закладу буде повідомлено згодом. На Тернопільщині триває військовий призов. Через пандемію цього року він розпочався пізніше, ніж завжди, триватиме до кінця липня. Цьогоріч на Тернопільщині через тривалий карантин призов на строкову військову службу розпочали пізніше, ніж планували. Він розпочався з 25 травня і триватиме до 31 липня. У військовому комісаріаті розповідають, планують залучити близько 500 юнаків віком від 20 до 27. 18-річний до 19-річний надається право на відстрочку. Право таке надає призовна комісія району на чолі з заступником голови районної державної адміністрації, але вони вправі по своєму власному бажанню проходити цю службу, написавши відповідну заяву. Перша відправка з призовного пункту, обласного призовного пункту, який знаходиться в Тернополі, відбудеться 15 червня. В основному юнаків відправляють до підрозділу Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, прикордонних військ та Національної гвардії. Розподіл призовників вирішує Генеральний штаб відповідно до отриманих вказівок. Щодо призовників, які будуть ухилятися, значить, їх вони підпадають під дію Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це накладання штрафу від 85 до 119 гривень, це при першому порушенні військового обліку та неприбуття в військовий комісаріат, і від 119 до 170 гривень штрафу, це при вчиненні повторного адміністративного правопорушення. Зараз же розпочали роботу військові лікарські комісії в районах. Перед відправкою всім юнакам проведуть відповідний медичний огляд, а також протестують на COVID-19. Перед початком медичного огляду призовники проходять загальноклінічні, лабораторні та інструментальні дослідження. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біографічне обстеження органів грудної клітки. Якщо лікарю-спеціалісту важко визначити стан здоров'я призовника, або для цього йому необхідні інші якісь додаткові дослідження, призовник направляється на додаткове медичне обстеження в районні або обласні лікувальні заклади. У військовому комісаріаті просять призовників, які не отримали повістки через те, що змінили своє місце проживання, з'явитися у призовні пункти самостійно. Сьогодні на шляху від Великої Берзовиці до селища Дружба, що на Теребовлянщині, розпочали ремонтувати автодорогу. Рух транспорту в цьому напрямку перекрили. Як об'їхати обмежену територію та скільки триватиме ремонт – дивіться далі. Ремонти доріг на Тернопільщині тривають. Сьогодні поточний середній ремонт розпочали на відрізку М-19 до Манове, Ковель, Чернівці, Тереблече, поблизу населених пунктів Мишковичі та Воля. Об'явлений тендер виграла підрядна організація «Технобудцентр». Сьогодні роботи стартують на ділянці дороги від 345 по 328 кілометр. Зараз ми починаємо від Березовиці, якраз ця ділянка буде, і підходити сюди до Теребовлянської дружби, до кольця. На період ремонту об'їхати закриту ділянку можна буде через Мишковичі. Завершити роботи планують до кінця жовтня. Це йде фрезерування, потім йде регенерація дорожнього покриття, нижній шар асфальту і, само собою, піде верхній шар теж. Асфальт. Повністю міняється весь конструктив дороги. В тому числі будуть входити і освітлення дороги, і бар'єрне огородження, весь повністю комплект. Вартуватиме ремонт 700 мільйонів гривень. Із подальших планів ремонтними роботами планують повністю з'єднати Рівне та Чернівці. Одним із спортивних пріоритетів у Тернополі є розвиток дитячого футболу. В управлінні спорту взимку цього року вирішили розширити мережу спортивних шкіл і створити футбольну академію «Тернопіль». Коли і де почнуть тренувати майбутніх футболістів – дивіться далі.
Звільнення тренерів, платні заняття, закриття дитячо-юнацької спортивної школи. Всім цим занепокоєні батьки юних футболістів одного із позашкільних спортивних закладів Тернополя. У соцмережі вони звернулися до влади з проханням зупинити необдуману реорганізацію дитячо-юнацької спортивної школи та захистити права дітей на доступну позашкільну освіту. У міській ж раді запевняють, ДЮСШ не закривають, а навпаки з одного закладу зробили два. Адже левова частка вихованців у закладі займаються саме футболом. Левова частка фінансування йшла саме на футбол, решта видів спорту фінансувалася вже за потребою, але, скажімо, в тій меншій пропорції. І тому було вирішено, що новою домівкою стане братів Бочуків для ігрових видів спорту – баскетбол, гандбол, волейбол. І в перспективі в нас і інші види, зокрема і футзал. І буде окремо інфраструктура футбольна, яка створена в нас на базі парку Топільче. І саме приміщення школи, і всі футбольні поля, і вся інфраструктура, вона вся переходить під футбольну академію. Рішення про футбольну академію, нагадаємо, прийняли у лютому на сесії міської ради. Тоді ж і створили комунальний заклад – дитячо-юнацька спортивна школа «Футбольна академія Тернопіль». Всі діти, які навчалися в відділенні футболу, в дитячо-юнацькій спортивній школі з футболу та інших ігрових видів спорту, автоматично всі діти по всіх групах переведені в футбольну академію Тернопіль. І, скажімо так, всі тренера, які захотіли перейти з однієї школи в іншу школу, звільнилися в одному місці і написали заяву і були прийняті на роботу в іншому місці. Для дітей не змінилося. Всі переведені наказом в футбольну академію. Зміниться тільки розклад зараз на даний цей можливо тренера. У нас набор йшов від 6 років, і тренер вів це. Зараз ми хочемо вести так, як в Європі, по рік-два тренер працює і передає вікову групу, тобто будемо в такому ракурсі. Що стосується самих занять, вони, як і раніше, для основного складу залишаться безкоштовними, запевняють в управлінні спорту. Спортивні групи, які будуть формуватися з дітей, які здають нормативи, будуть безкоштовні. Ми будемо бачити попит. І є багато людей, які хотіли би займатися, але, наприклад, вони розуміють, що зараз дитина не попадає в спортивну групу, але хотіли б, щоб вона займалася руховою активністю, зокрема, наприклад, футболом, що дитині подобається. І батьки готові оплатити, то будуть відкриті оздоровчі групи, так само, як при плаванні. Наразі в академії почали тренувати юнаків, які готуються до змагань. В умовах карантину дещо змінився процес занять. Тренуються кількістю 9 футболістів плюс тренер. Сьогодні близько 14-ї години на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська фура зіткнулася із двома автівками. За інформацією патрульних, водій вантажівки пригальмував, щоб проїхати перехрестя, після чого кермувальник автомобіля Volkswagen не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із вантажівкою. А далі водій автомобіля Chevrolet також не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen. Двоє пасажирів легковиків отримали тілесні ушкодження. Їх швидка забрала до лікарні. Патрульні здійснюють регулювання дорожнього руху. Деталі автопригоди з'ясовують слідчі. 8 населених пунктів, які входять до Тернопільської громади, відтепер обслуговуватимуться працівниками новоствореної поліцейської станції у селі Іванківці. Ще 2 таких станції відкрили на вулиці Злуки та на проспекті Степана Бандери. Більше про їх роботу дивіться. 8 населених пунктів, які входять до Тернопільської територіальної громади, це майже 9 тисяч населення, відтепер обслуговуватимуть працівники новоствореної поліцейської станції. Її урочисто відкрили у вівторок 9 червня в селі Іванківці Тернопільського району. Поліцейська станція – це допомога органу місцевого самоврядування для поліції, адже це територія, яка є на балансі в органах місцевого самоврядування. Міська рада допомагає в облаштуванні цієї поліцейської станції. Ми вже забезпечуємо людьми, поліцейським, які будуть обслуговувати цю територію. Раніше цю частину Тернопільського району обслуговували працівники поліцейської станції, яка працює на території Зборівського району і належить до Залозецької ОТГ. Тепер територію обслуговування розділять між двома станціями. А це, переконаний Олександр Богомол, покращить і пришвидшить реагування правоохоронців на повідомлення про правопорушення. Станції ми відкриваємо не лише на території міста, але і на території сіл, які йшли до складу Тернопільської територіальної громади. Поліція буде ближче знаходитися до мешканців, людям буде легше звернутися, тому що дуже є чимало послуг, які люди можуть отримати від працівників поліції.
Це дуже добрий спосіб співпраці органів місцевого самоврядування з підрозділом національної поліції. Ми будемо акумулювати так, щоб було б набагато зручніше людям, щоб люди не добиралися на довгі відстані, наприклад, там до Тернополя чи до Зборова, чи до Тернопільської об'єднаної територіальної громади. Тобто, чим більше послуг буде надаватись на місці, то буде зручніше. Ще дві станції запрацювали цього дня і на території обласного центру. Їх відкрили на вулиці Злуки, 9 та на проспекті Степана Бандери, 88. Сьогодні відбулося відкриття поліцейської станції на масиві Східний. Дана станція буде обслуговувати близько 40 тисяч населення. Люди звертаються з різними проблемами, від сімейних скандалів до крадіжок. Те, що з боку знаходиться поліцейська станція, це й досить зручно. Знаємо, що в разі якихось конфліктних ситуацій на перукарні нам допоможуть, підтримують і нададуть якусь навіть юридичну допомогу. Тернопільщина – це перша область, де у 2016 році стартувала реалізація проекту «Поліцейська станція». З 2019 досвід нашого краю почали переймати і інші області держави. Створення станції допомагає максимально наблизити наряди поліцейських до віддаленої сільської місцевості та вчасно забезпечити безпеку громадян. В одному із вищих навчальних закладів Тернополя встановлюють дезінфікуючі рамки для протидії коронавірусу. Витратили на усе близько 250 тисяч гривень. Ці кошти пожертвували викладачі та працівники вишу. У Тернопільському національному педагогічному університеті встановлюють спеціальні дезінфікуючі рамки. Придбали обладнання за кошти фонду протидії пандемії коронавірусу, створеного при університеті. Викладачі та працівники вишу перерахували на фонд п'ятиденний заробіток. Ну, не багато, не мало. Ми зібрали досить пристойну суму. Наразі ми придбали 10 рамок. 5 з них будуть встановлені в 5 корпусах навчальних. І плюс ми вирішили захистити наше студентське містечко. Маємо 5 потужних гуртожитків в студентському містечку, і в кожному з них буде встановлено ось таку рамку. Обійшлося обладнання разом із тонною дезінфікуючого розчину в близько 250 тисяч гривень. До цього також за пожертвовані викладачами і працівниками університету кошти закупили для лікарняних установ Тернополя 500 захисних костюмів, маски та респіратори. Здоров'я наших студентів, викладачів – це найдорожча цінність, і я думаю, що з таким колективом, як є в Тернопільському національному педагогічному університеті, ми ще зберемо кошти і будемо дбати за створення належних умов праці в умовах любої пандемії. Зауважимо, усі екзамени, включно із державними, студенти ТНПУ складають і складатимуть зараз в режимі онлайн, а курсові, бакалаврські та магістерські роботи здобувачі освіти надсилають роздрукованими поштою. На Тернопільщині трансформують 6 інтернатів у рамках проєкту «Модернізація системи соціальної підтримки населення України». Чи закриватимуть такі заклади та що буде із їх працівниками, а головне – вихованцями, розповімо у сюжеті. У рамках програми «Модернізація системи соціальної підтримки населення України» на Тернопільщині трансформують 6 інтернатних закладів. Допомагають робити це експерти із міжнародним досвідом. Кожен заклад трансформується індивідуально. Створена відповідна комісія, яка вивчає умови в закладі, яка вивчає матеріальну базу закладу, вивчає, який педагогічний персонал працює, дітей, які там перебувають, і вже відповідно до цього приймається план трансформації. Реалізація проєкту із реформування таких закладів у Тернопільській області дозволить зменшити потребу в інтернатах. Втім, це не означає, що такі установи будуть закриватися, а працівників звільнятимуть. План трансформації – це передбачається перетворення закладу з одної типу в інший. Вивчається ситуація перша по персоналу. Персонал, який персонал працює, який вік їхні, які можливості, які потреби будуть в новому закладі, в який планується трансформувати. Якщо інший заклад передбачатиме фахівців іншого спрямування, то для цього передбачається проведення їх перепідготовки. Зменшиться потреба в інтернатних закладах завдяки розвитку соціальних послуг на рівні об'єднаних територіальних громад, введення посад фахівців із соціальної роботи, мережі сімейних форм виховання, інклюзивної освіти для дітей з особливими освітніми потребами, послуг із соціальної інтеграції для випускників закладів інституційного догляду. Вже давно доведено науковцям, що власне сімейне виховання – це найкраща форма виховання. Після реалізації проєкту понад 500 дітей зможуть отримати сімейне виховання. Зауважимо, із 1 січня 2019 року до 1 травня 2020 кількість дітей в інтернатах Тернопільщини вже зменшилася на більш ніж 28%. На цьому це всі новини. Дякую, що були із нами. До зустрічі в ефірі телеканалу НТВ.